У Китаї стартувала виставка новинок цифрових технологій. Серед експонатів – підводні дрони, здатні знаходити риб на глибинах, валіза-робот, яка самостійно завдяки додатку на смартфоні прямує за своїм господарем. А також костюм, який носить свого хазяїна. Цей роботизований винахід допомагає людям із фізичними вадами. Побачити і навіть потестувати експонати можна до 9 червня.